Українські літературні класики нам знайомі по шкільним підручникам, де вони зображені у вишиванках. Патріотично, канонічно та нецікаво. Вони були звичайними людьми, мали побутові та фінансові негаразди, сім'ї, роботу та друзів. Як літературні генії ставились до моди? Де брали гроші на одяг, подорожі та видання своїх книжок? Почнемо з Лесі Українки. Леся Українка не ганялася за модою, але одягалася зі смаком. Ми звикли її бачити на фото у віночку та вишиванці, але вона не ходила в такому одязі постійно. Вишиванку одягала для фото та як театральний атрибут на народні свята і вшанування визначних дат. Вона любила Україну, носила вишиванку як виклик і демонстрацію прихильності до народних традицій. Але більше, ніж вишиванку, Леся носила європейський одяг. Давайте пригадаємо, що Леся або Лариса Косач була аристократкою з сім'ї землевласників, паночкою з багатої родини. Досить непримітною фігурою здається її батько Петро Косач. Але він був заможним і успішним державним посадовцем. Працював у Київській палаті карного суду судовим слідчим, захистив дисертацію, мав чинний ступінь кандидата законодавства, був головою Новоград-Волинського мирового з'їзду мирових посередників, мав чин статського радника 8 класу та майновий ценз у вигляді нерухомості на Чернігівщині. До належних йому успадкованих земель у Мглині восени 1868 року купив село Колодяжне з прилеглими до нього урочищами Коничівщина, Стадниця, Прислинське. Європейський одяг, закордонні подорожі – усе це забезпечував для Лесі батько. За гроші Петра Косача видавалися твори Лесі та її матері. У одязі Леся вподобала стиль феміністок більше, ніж моду та тренди того часу. Іван Франко знайомий нам по сорочці-вишиванці з діловим костюмом. Франко був тим, хто вишиванку носив щодня. Він любив якісний одяг та мав гарний смак. Вдягався не епатажно, а інтелігентно. Головною людиною, що зробила сталановитого юнака класика літератури, була його дружина Ольга Хоружинська. Про неї мало говорять, але саме завдяки її грошам видавався Іван Франко. Вона редагувала його тексти та й займалася перекладами. Стильний одяг був у Івана Франка завдяки гарному смаку та грошам його дружини. Видавнича справа не приносила статків і помер Франко бідним. Під час проживання в Петербурзі Тарас Шевченко одягався досить модно. Наприклад, у своєму щоденнику він писав про покупку гумового плаща Макінтоша, який на той момент коштував 100 рублів, а це було дуже багато. Коли він навчався у Академії мистецтв, то був досить епатажним студентом, яскраво одягався, міг прийти на якесь зібрання в білому костюмі, щоб бути не таким, як усі, або одягнути вишиванку, що було досить незвично для того часу. Поет був бажаним гостем на різних балах і в літературних салонах і мав навіть шубу з єнота. Дізнаватися такі деталі життя улюблених класиків української літератури завжди цікаво. Ми починаємо по-іншому дивитися на їх творчість. Вони стають ближчими до нас і вже не здаються канонічними страждальцями, а викликають інтерес та стають ближчими до читача.